Трошки теж я брав і теж їв. В общем, голод був. А пішла мама до дядька на станицю взяти бушпиня. А дядька не забрали на роботу, бо в колгосп він пішов, і в нього був алмаз. То колгосп взяв його, що він алмазом буде стеклити парвіки колгоспу. То в нього картошку не забрали. То мама піде і попросить картошку, не дає дядьку. То дядька лушпиня тільки. Дядько вийде з хати, то бабуся дві картошини дасть, його дружина, вони брат і сестра, вони жили, він не жонатий, і вона не замужня, брат, сестра, рідні. Зійшов, його знають люди на станиці всі. Він вже померли вони. То дасть лушпиня, а дядько не бачить дві картошини, тьотя лушпиня дасть, мама принесе, помиє то лушпиня, ті дві картошинки, помиє супчик, і це дає нам їсти. Отака була голодовка.